У цьому цеху на заводі у Києві будують новий транспортний літак, який у червні хочуть показати на авіасалоні в Ле-Бурже. Це шанс зайняти вільну нішу на ринку, на якому зараз поки що старі, ще радянські Ан-12 і франко-німецькі Сі-160. Літак має бути, як і всі Антонови, невибагливим до якості злітних смуг і може мати військове застосування. Нам дали дозвіл побувати всередині нового літака Антонов-178. Тут все в робочому стані. Жгути, кабелі, шпангоути. Цей літак скоро буде зібраний і здійметься в небо. Ан-178 має увібрати в себе найкращі розробки попередніх поколінь Антонова. Фінансує проект саме підприємство, і тому всі, хто тут працюють, докладають багато зусиль, щоб в складних умовах для країни встигнути зібрати літак за 2 місяці і почати випробування. Проблема, да, у нас зараз в країні дуже така от серйозна. Проблема у нас в країні серйозна. Важко про це думати. Але коли думаєш про свою роботу, встигнемо. До Ле-Бурже зберемо літак, все буде добре. Успіємо до Ле-Бурже. Буде все нормально. Соберемо самоліт, все буде добре. Його розробляли як військовий транспортник, і він мав підкорювати європейський ринок. Це відомий Антонов-70. Гордість українських будівників літаків. Цей літак створений для потреб армії. Він може перевозити військовослужбовців, бронетранспортери, танки. Свого часу Україна пропонувала цей літак НАТО, але Росія виявила більший інтерес. Кооперація розвивалася бурхливо, але згодом Росія відійшла від проекту, заявивши, що збирається модернізовувати власні транспортні літаки. Цей літак тепер власність Міністерства оборони України. Його після випробувань передали з державного підприємства «Антонов» військовим. Пілоти, які вже відчули цю машину в повітрі, кажуть, що її бойові можливості широкі. Цей літак літає з ґрунту. Літак має унікальні характеристики на мінімальних швидкостях, тому що має гвинти на одній осі, що додає йому, так би мовити, пікантності. Коли проводилися випробування на великі кути атаки, літак летів зі швидкістю 60 км за годину, з кутом тангажу приблизно 40 градусів. Ну він практично зависав на гвинтах. Економічна криза в країні та бойові дії на Донбасі негативно позначились на роботі підприємства. Партнерство з Росією слабшає. Це відчутний удар для підприємства. Воно багато років налагоджувало виробництво військової авіатехніки спільно з росіянами. Але тепер намагається активніше співпрацювати із західними корпораціями і Китаєм. Ну, деякі зв'язки зберігаються, тому що ми спільно виробляємо літак 148-158. І частина агрегатів, які ми в тому числі поставляємо до Воронежа, це крила, це цивільні літаки. По військовим програмам ми не працюємо з ними, а по цивільним програмам ми працюємо в рамках тих обмежень, які ми маємо. Літаки «Антонов» ще з радянських часів літають у 80 країнах світу. Ан-225 досі недосяжний для транспортників такого класу. Він встановив багато світових рекордів. Його українська назва – «Мрія». Українці пишаються ним. Однак поки що ніхто не знає, яким буде майбутнє літаків «Антонов».